Важка техніка працює у селі Лоза Іршавської об'єднаної територіальної громади. Тут дорожники латають ями. Для місцевих жителів це подія неабияка, адже автошлях років 30 не ремонтували. Тож зрозуміло, що дорога у жахливому стані. Їздили ужасно, тому що не було дороги взагалі. Зараз принаймні можна їздити, тому що ямковий ремонт, але лучше. Тому що завжди треба ремонтувати машину, портяться, ходова. Невозможно їздити, просто невозможно. А ті діти, що йдуть цим селом, що їх везуть теж, це на біциклях, це на чому. Ужасно. Дуже погано. То не встигав машину ремонтувати, постійно ходова. А тепер краще. Загалом 4 кілометри автошляху заплановано відремонтувати. Через все село аж до повороту на Іршаву. Проте реалізовуватимуть проєкт поетапно. 2 кілометри ямковий ремонт зробився. І 2 кілометри нам треба буде на капітальне будівництво. Просто за один рік ми не можемо, тому що проєкт коштує 20 мільйонів. То нереальна, непідйомна сума для Іршавської ОТГ. Перший, другий рік будемо йти вниз, від церкви вниз. Третій, той, що зараз ми робимо ямкою, вернемося до нього на третій рік. Для того, щоб і зберегти, і можна було хоча б якось проїхати, тому що тут те ж саме було, що внизу, ми мусили всякі зробити. Тобто спочатку зробити ямковий, а потім на третій рік повернемося, зробимо капітальний. Перший крок зроблено, тож місцевим жителям треба набратися терпіння, аби за 3 роки дорогу відремонтували капітально.